Перед початком трансляції телепроєкту «Виборчий округ. Дебати» приміщення та територію телеканалу перевіряла на наявність вибухонебезпечних пристроїв поліція. Задіяні поліцейські, охорони, кінологи, вибухотехнічні служби та слідчо-оперативні групи Заводського району Миколаєва, розповідає речниця Національної поліції в Миколаївській області Олена Бережна. У зв'язку з подіями, які відбулись вчора, була інформація про замінування телеканалу. Сьогодні правоохоронці провели перевірку приміщень, приїхали вибухотехніки, кінологи і службовим собакою, слідчо-оперативна група. Провели перевірку всіх приміщень, жодних предметів, які б становили загрозу для людей, не встановлено. Наразі всі громадяни, які заходять до приміщення, проходять перевірку правоохоронцями, тож наразі немає підстав переживати про те, що ефір буде зірваний. Першим на територію телеканалу приїхав діючий очільник міста Олександр Сінкевич. Я сподіваюся на гарну бесіду, в якій кожен з кандидатів зможе продемонструвати свої найкращі знання або найкращі плани щодо розбудови нашого міста. І сподіваюся, що це буде битва ідей, а не брудних технологій. Владислав Чайка, кандидат на посаду очільника міста, прибув за 20 хвилин до початку анонсованого ефіру. Я думаю, що сьогодні побідить сильніший. Я думаю, що сьогодні переможе найсильніший, тому очікування від дебатів найкраще. Самі добре будемо дебатувати. Суспільне запропонувало кандидатам підписати документ про недопустимість агітації під час прямого ефіру. Його підписав лише один кандидат – Олександр Сінкевич. Владислав Чайка відмовився, аргументуючи це свободою слова в Україні. Ефір розпочали з запізненням о 19:45. Кандидати приїхали вчасно, але ми не змогли визначений термін розпочати програму «Виборчий округ. Дебати» через те, що юристи узгоджували свої питання. Як тільки юристи домовились між собою, юристи Суспільного і одного з кандидата, як тільки юристи домовились між собою, ми змогли розпочати програму. О 20:45 проєкт «Виборчий округ. Дебати» завершився. Програма тривала одну годину. Кандидати в мери Олександр Сінкевич та Владислав Чайка коментують перебіг ефіру. Я очікував, що вони будуть більше професійними, ідеологічними та битвою таких проєктів, аніж такими більш емоційними і якимись, ну, такими, знаєте, показушними. В будь-якому разі вони відбулися. Я думаю, що кожен з них почерпнув, що йому потрібно, а телеглядачі змогли оцінити кандидатів з того боку, з яких вони його не бачили ще до цього. Хотілося б більше поговорити о своїй програмі. Хотілося б більше поговорити про свою програму, більше б дізнатися про програму мого опонента. Але в принципі, я думаю, що я до наших містян, наших миколаївців, доніс точку зору, що я буду робити наступні 5 років в Миколаєві. Ольга Руда, Ніна Булах, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.